На початку працювались незабаром в безладді, застрягли та врешті, хто з мене насміхався, зник ніхто, хай не просив про це, але малюю вперто. Реальність до себе відчує кожен королем. Хоч і в мене відчуття, згасне швидко цей запал. Ну натура є така, тут поганого нема. І хоча від вас я лише дуга, не чую на землі з моїми правками відсутня гравітація. Геть або столиць, не заважай мені. Створимо картину єдину з усіх шматків уяви, я задію на повну. І кожен день кипить у жилах кров'ю, можу я злетіти вище. В голові тримаю кінцевий уже портрет, в голові творити я можу усе. Серце широко відкрив для швидких дій, і створити вдасться все світ новий. Ізі брізі, ізі брізі, ізі брізі, ізі брізі. Одяг модний, вибирай тобою, будь завжди на поготові. Не шукаємо ми шляхів легких у житті, розпалимось на повну, ізі брізі. Просто клас, рішучись не підводи, щоби був досвід, тільки спробуй. Хай перший раз, можливо, піде все наперекір, та візьмемо ми верх на ізі брізі. Кавер підготовлений командою Якухон. Дякуємо усім за підтримку на Патреоні, зокрема Святославу Самчишину, Олександру, Галині Ласка та Піч Пік.